Позбутися болю, набряків, зайвої ваги можна власними зусиллями або звернувшись до спеціалістів. Саме така сьогодні у нашій студії тренерка-дієтологиня Сабіна Асадова. Дуже дякуємо, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Сабіна, знаємо, що робите неможливо. Тобто з тих, хто до вас приходить, робите стрункких, гарних і взагалі підтягнутих людей, здорових. Чи завжди це вдається вам робити? Це, я можу сказати, що це не завжди вдається, тому що це залежить від того, як людина налаштована. Вона повинна хотіти і залежить результат від неї на 80%. Я даю інструменти, з якими людина повинна працювати, і я не можу сказати, що якщо ти будеш просто до мене ходити, в тебе буде 100% результат. Тому що людина повинна розуміти, що її тіло – це її відповідальність. І якщо вона притримується рекомендацій, то, звісно, вона отримує результати. Я можу сказати, що це, напевно, десь таких людей, може, 70%, може, 80%. Залежить від… Ну, тобто 100% людей, вони не досягають успіху, тому що вони не розуміють, для чого вони це роблять. Чекають пігулку. Так, вони хочуть швидкі якісь результати, класні якісь дієти, постійно не сідають, і оце коло, яке постійно, ну, воно постійно, все життя, і тому людина не отримує результати, тому що вона просто обирає собі не той шлях. А який шлях ви пропонуєте? Чи є можливість легшими засобами скористатись, чи все ж буде важко? Я пропоную людині, от, наприклад, якщо ми кажемо за харчування, не переходити на 100% правильне харчування. Перейти спочатку на 85% правильного харчування, 15% їжі, яка, ну, просто вона любить цю їжу. Щоб у неї залишилася здорова психіка. Тому що коли людина просто 100% гречка, куриця, просто там вода, листя салату. І немає солі. Так. І тоді людина постійно якась роздратована, постійно вона зривається, не хоче навіть на ці дієти потім сідати, тому що вона розуміє, що це важко. А коли людина обирає для себе шлях, що у неї є корисна їжа, збалансовані прийоми їжі, і вона може дозволяти собі, коли хоче, от є просто в голові, я собі дозволяю, і в неї немає такого… Ну, затику, що не можна. Вона розуміє, що можна, коли я дуже захочу. Їй легше. І тоді вона реально класно виглядає, тому що вона розуміє, що я можу харчуватися класно, а в нас є зараз всі ресурси для цього. В магазині просто купа вибіру. І я можу обирати для себе просто смачне, щось смачне, якщо я це хочу. І тоді реально успіху можна досягти. Ми ж не якісь там спортсмени, всі ж не готуються на сцену, але обирають для себе якийсь шлях дуже складний і, ну, думають, що завтра я вийду на сцену, і тому сьогодні тільки гречка, тільки куриця, тільки салат. Отак, вони ж, це ж треба все життя тоді так їсти, так? Аби постійно утримуватись саме таких форм. А якщо людина зірветься, я знаю дуже багато таких випадків, коли там місяць посиділи, так, а потім сказали, ну все, з мене досить. Я вже буду хоча б нормально себе почувати. Так, я також знаю. Тому, якщо ти обираєш для себе, просто є розуміння. Є розуміння харчування, от щодо чого. У мене для цього є методичка, вона безкоштовна. Просто людина розуміє, де білки, де жири, де вуглеводи, скільки їх потрібно їсти. І коли вона розуміє ці моменти, їй просто легше компонувати. Не просто обирає якісь дієти, а є розуміння їжі. Щодо чого, скільки можна. Тому що людина набирає тільки, коли є профіцит. Це коли людина їсть більше, ніж вона витрачає. Якщо це корисна їжа, чи якщо це не корисна їжа, це не має значення. Головне, щоб був дефіцит, це якщо людина хоче худнути. І головне, щоб був профіцит, якщо вона хоче набирати. Але ми думаємо за здоров'я також, тому ж ми і обираємо збалансовані прийоми їжі. Не просто якась їжа, яка не корисна чи корисна. Ми думаємо за збалансовані прийоми, ми думаємо за здоров'я, і ми думаємо за здоровий глузд, щоб людина психічно була урівноважена в цей момент, а не просто схудла і… І стала злою, так? І почала на всіх кидатися. Ну, насправді так. Якщо людина буде такою, то для чого тоді всі ці дієти і де ж те виправдання, так? Ну, тобто ви себе змінили, зламали вже повністю, у вас немає задоволення в житті, і ви хоча б у чомусь його раніше знаходили, це в їжі, так? І, мабуть, через те ви і погладшали. А зараз ви забрали це задоволення і все. Тобто його чимось треба, мабуть, замінити. Ну, хоча би. В міру. Все потрібно в міру. От, якщо їжа – це задоволення,
Це реально так і є. Але потрібно знати, які ще є задоволення. Що можна відпочивати, що можна там співати, ходити. Що... От просто зрозуміти, що, де я ще можу отримувати задоволення. Буває просто таке, що окрім їжі більше ніде. От є ж такі дні. Так. Ну з'їж. Просто це потрібно робити свідомо. Я сьогодні втомлена, я хочу заїсти. Я заїм. Якщо ти робиш свідомо і не постійно це робиш, ну зайвої ваги не буде, тому що всі процеси йдуть свідомо. Я хочу, щоб люди були реально більш свідомі до свого тіла і те, що в житті просто... Сабіна, от ви 6 років, більше 6 вже займаєтеся тренуваннями, так? Ви людей ну, доводите до ідеалу, так можна сказати. Так? Ну така, ви досить така жорстока тренерка, ну, то тримаєте в формі. А чи себе ви завжди так тримали? Чи були ви з ідеальними формами все життя? Чому ж я взагалі стала тренером? Тому що мені своя форма не подобалася ніколи. І я постійно шукала собі якісь дієти. От я пройшла реально ці всі монодієти, це коли ти на гречці. Я 2 роки не їла м'яса. Я чомусь думала, що від м'яса набирають. Там без солодкого, прибирала якусь їжу. І ну, це було дуже довго. Мені здається, десь 4 роки я оце просто... Ну, шукала, де ж воно? Страждала, я просто страждала. Потім колись я їхала і... Я дуже багато мотиваційних книжок слухала, і така думка була у, мені здається, у Брайана Трейсі. Що ви робите в вільний час? А я в вільний час все, що я робила, це просто як схуднути, на чому схуднути. І я зрозуміла, що це буде моїм призначенням, тому що мені це цікаво. От все, чим я цікавилась у вільний час, це як схуднути, як зробити своє тіло кращим. Я качала прес кожен день, присідала, я тоді ще працювала нянею і вчилась на економіста. І оце малий там щось грається, а я прес качаю. Так мені просто хотілося і бути... вийшло. Ну за скільки років ви здобули оцей ідеальний? Ну ви дуже гарно виглядаєте зараз. Ви зараз задоволені? Я зараз задоволена. Навіть якщо я набираю, я задоволена. Тут нічого такого немає. Потрібно приймати цей стан. Я от коли почалась війна, я 6 кілограм набрала. Просто там за 7 місяців, тому що я заїдала. Це я робила свідомо, і потім, ну, це легко скидувати. Якщо ти знаєш, що ти можеш набрати, нічого страшного, ти людина, і ти можеш скинути. І зараз, якщо я розумію, що я хочу там заїсти, я заїм. Щоб не було розладів харчової поведінки. От мій підхід – це не формувати у людини оцей розлад, пояснити їй, де, що. Що до чого. Ще з чоловіком я дуже набрала, тому що він постійно купував смаколики. А це, мені здається, у багатьох жінок це проблема партнера, який не переходить це харчування, але я знайшла також золоту середину, щоб мені було зручно. Тут просто менше, можливо, треба смаколиків, більше чогось іншого, так? Чи ні? Так, 100%. Не можна 50% харчування на смаколики. Ти будеш точно, що як смаколик, потім ходити. Але просто... Не потрібно не купувати. Потрібно розуміти, що я можу це з'їсти. Тому що деякі люди, вони прям викидують, з дому виносять. Ну, це реально розлад харчової поведінки. Ти просто повинен розуміти, мені це можна. Зараз я думаю про своє тіло, про свої цілі. І от якщо моя ціль гарно виглядати, я там кажу за прес, хтось хоче бути більш сухим, то я зараз обираю, не, ну, наприклад, не снікерс, ну, грубо говоря. А коли я думаю, що зараз я хочу просто розслабитися, я хочу з'їсти емоційно, якось подавити свій, покращити свій стан, тоді я візьму снікерс. І все. Просто з розумінням до цього відноситись. Розуміти, що я хочу більше в цей момент. Обирати це, постійно, свідомо. А от скажіть, ви от сказали, що ви так само, як набрали 6 кілограмів, так само легко їх і скинули. Чим саме ви скидали? Поділіться тим секретом, бо зараз, мабуть, жінки прилипнуть до екранів, у кого є така проблема, і будуть слухати ваших секретів. І скільки вправ ви робите? Які вправи? Що саме? Як взагалі підходити до цього процесу? Спочатку я хочу сказати, щоб людина збільшила свої витрати, от не ходила просто в ліфт, не на ліфті піднімалася. От вона просто повинна свої битові витрати збільшити. Ходити більше. Ну, зараз дуже жарко, тому багатьом своїм клієнтам я кажу, щоб вони додатково робили кардіо. Якщо людина зовсім не рухається, ми реально живемо в 3 стільцях. Дома сидимо, на роботі сидимо, в машині сидимо. А людина повинна збільшити свою активність. От перше, що потрібно зробити, це збільшити свою рухову активність. Просто поза межами зала. Зал – це не все. Зал – це додаткове навантаження, яке людина собі дає, щоб додатково витрачати енергію, це перше. А друге, ми працюємо з м'язами.
а весь жир, він горить в м'язах. Тому потрібно працювати саме з м'язами. І я кардіо навіть не робила, тому що я дуже багато рухаюся. У мене 15 тисяч, 20 тисяч шагів, кроків в день. Ну, я... це ви на тренуваннях витрачаєте? Чи так, я постійно, так, я постійно кудись йду, ну, у мене такий дуже активний спосіб життя. А оце ось, що у вас стоїть тут біля вас, це ви теж користуєтеся цим, що то у вас, валік, той тубус, що то? Валик – це інструмент, який зараз дуже популярний, це називається міофасціальний реліз. Я його також використовую на своїх тренуваннях, це не все тренування, але цей валик – це як самомасаж. Він допомагає позбавлятися від напруження, яке у людини після робочого дня, наприклад. От якщо людина дуже багато стоїть, розкатати ноги цим валиком і реально набагато легше стане, тому що не буде напруження, не будуть перенапружені м'язи. І це позбавить людину від набряків і ще позбавить людину від проблем майбутніх, наприклад, варикоз. Тому що ноги дуже постійно перенавантажені, людина не знімає це напруження, можна ходити на масаж. Ну, чесно, у нас дуже мало людей постійно ходять на масаж. А оцей валик – це суперкласний домашній інструмент. Це десь можна перед тренуванням там, 5 хвилин на це виділити. Це не все тренування, тому що це просто розслабити м'язи. А нам потрібно, щоб тіло стало більш функціональним. І більш функціональним воно стає, коли людина робить вправи. Робить вправи правильно, контролює м'язи живота. То дуже багато зараз парад, я бачу в інтернеті, де там якась кішечка, де ти вигинаєшся дуже сильно в животі, ну, вивалюєш живіт. А де тут про контроль? Вправи класно робити, коли ти контролюєш своє тіло, коли ти розумієш, як воно працює, і тоді людина буде бачити результат. А за допомогою цього валика, він потрібен, щоб знімати напруження з тіла і покращувати свій фізичний стан. От немає сил, розкатався на валику, вже буде трішки легше. Наприклад, людина не може заснути. А розкатався це от як? Це показати. Ну, тут, тут насправді не тут нема де в нас, мабуть, це зробити, але ну так собі уявімо. Тобто, наприклад, це треба лягти. Так, на лягти. Лягти можна на спину, наприклад, але ми не заходимо на поперек. Можна лягти на грудний відділ поставити. Трішки розкатати знизу до гори, порозкриватися в грудному відділі, тому що грудний відділ він у нас такий пасивний в нашому житті. Ми просто як динозаври ходимо, а потрібно більш його зробити мобільним. Тоді шия буде менше перенавантажуватись, тому що ми не просто масажуємо шию, ми включаємо в роботу ті відділи, які не допрацьовують. В цьому сенс. Включити в роботу відділи, які не допрацьовують. Не просто розслабити шию, тому що вона болить. А чому вона болить? Чому? Тому допоможи просто, включи ще відділи в роботу, які потребують твоєї уваги. А от ноги тоді? От ви казали, що... Ноги можна лягти от на вище коліно. На суглоби не заходимо, лягаємо на підлогу, на цей валик, і розкатуємо знизу до гори десь приблизно 10 разів, 15 разів. Ну, біль він не повинен бути таким, що... По 10-бальній шкалі десь 8, щоб не було такого, що дуже сильно боляче. І якщо, наприклад, задню поверхню, то просто сідаємо на цей валик, під вище коліна ставимо і також розкатуємо знизу до гори. Точно так же ікри. Ну, бачите, який класний інструмент. Да, це реально, він доступний, і реально я розумію, що це дуже багатьом допомагає людям. Просто розслабити м'язи, попрацювати з мобільністю, і все. Ми ще про дієти, ж і про те, як ви це зробили, як ви схуднули, і от ви почали казати про те, що ви дуже багато рухаєтесь, що можна на допомогу стати ось такий валик, так, це теж для розслаблення. Ну, і тепер переходимо ж до харчування. Дивіться. Я обрала для себе свідомий спосіб харчування. Я розуміла, що я хочу схуднути. У мене був чоловік, який все одно продовжував ці смаколики купувати. Але я постійно казала, що Сабіна, що ти хочеш? Я хочу схуднути. І я обирала здорову їжу. От в 90% випадків от я не купувала бургер собі в ресторані, я купувала салат. Ну, вони також є дуже жирні, потрібно розуміти, що салати можуть також бути дуже калорійними. Я просто постійно обирала тіло, не просто зовнішній вигляд. От я худнула і постійно обирала зовнішній вигляд. Не обирала психічний, о, я хочу, щоб мені зараз було класно, весело. Я розуміла, що мені зараз потрібно схуднути, і я постійно оце обирала. Ну, збалансовані тарілки формувала. Можна ще рахувати калорії, я також це робила на початку, щоб я розуміла, скільки я їм. Багатьом це складно дається, тому я не всім рекомендую. Я рекомендую людям, які я нічого не їм,
і набираю. Зазвичай такі люди або дуже мало їдять, або дуже багато їдять. Просто людина необ'єктивно відноситься до кількості їжі, яку вона їсть. Вона каже, що нічого не їм, а насправді там багато за цілий день набереться, якщо порахувати. Так і є. Тому я рахувала калорії, дивилася, щоб в мене було збалансоване харчування, тому що справа не тільки в калоріях, а щоб баланс ще був, щоб дефіциту білка не було, щоб дефіциту жирів не було, щоб дефіциту вуглеводів не було. Тому що люди, вони коли сідають на дієти, вони то просто від вуглеводів відмовляються, а потім чомусь ходять апатичні, вялі. І що робити в такому стані? Чи від жирів відмовляється, це впливає на репродуктивну функцію? Чи просто їдять дуже мало? Чи, ну, вони просто не розуміють, скільки вони їдять, а просто деякі люди, вони обирають постійно корисну їжу і думають, ну, це ж корисна їжа, і на ній також можна набирати. Горіхи, сир, ну, це ж корисно. Звичайно, така калорія, скільки ну, там, звичайно. Так, на цьому також люди набирають. Потрібно спочатку дивитися отак правді в очі, подивитися, скільки тут калорій, от щоб розуміти. І іноді краще з'їсти якусь маленьку конфету, ніж з'їсти отакий мішок горіхів. Тому що от є ще такий момент, ти хочеш з'їсти цукерку, але думаєш, ні, сьогодні я оберу своє тіло. Але ти вже весь холодильник просто змітаєш, не можеш цей смак отримати. Оце потрібно розуміти, що краще ти з'їш цю конфету. Буде там 120 калорій, ніж ти з'їси зараз 700 калорій. Ну от просто, коли ти відносишся до цього свідомо, ти розумієш, що до чого. Ну, треба просто навчитись розбиратися, так? Що ми їмо, як ми їмо, скільки ми їмо, що п'ємо, так? І взагалі в яких кількостях. І тоді все стане на свої місця, ну і плюс ще це навантаження, і плюс зараз дуже багато нервових станів і збудників, які постійно впливають на кожну людину. 100%. Тому треба, мабуть, мати такий валик. Так, реально допомагає, тому що тіло реагує на стрес. Тіло реагує на стрес, і люди, у них змінюється осанка в гіршу сторону. От просто вони починають закриватися через стрес. А коли ти даєш тілу увагу, ти працюєш, наприклад, з тим же валиком, ти відчуваєш, начебто, тілу трішки легше. Тому що тілу постійно потрібно давати увагу, щоб потім тобі не було 50, а ти просто дивишся на себе. Ми ж в дзеркало дивимося просто прямо. А я збоку подивитися, у всіх шия вперед виходить, живіт вивалюється. Ой, Сабіно, скільки ви всього вже зараз тут такого сказали, на що треба звернути увагу, так? Ми розуміємо, що від нашого здоров'я залежить наше майбутнє. І наскільки ми зараз про нього подбаємо, то тоді стільки ми витратимо в майбутньому, так? Ми можемо витратити дуже багато грошей для збереження того, чого можна було не втрачати. А це от велика справа. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні нам надали багато рекомендацій. Насправді вони не такі вже складні, просто треба взяти себе в руки і виконувати. І тільки тоді буде результат. Розібратися. Не просто починати робити, а розібратися. Тоді буде реально легше, коли ти розібрався. Не полінився і розібрався в тому, що з твоїм тілом. Як харчуватися і чому я це їм. Чому не просто їм, а чому я це роблю. От коли ти такі питання задаєш, тобі легше. Сабіна Асадова, тренерка-дієтологиня, сьогодні була в нашій студії. Дуже сподіваємося, що поради нашої гості вам знадобляться і ви будете ними користуватися. А ми зустрінемося за декілька хвилин.